Нагадую, ви дивитесь спеціальний випуск новин, присвячений місцевим виборам, які проходять сьогодні в Україні. Далі ми покажемо, як проходило відкриття виборчих скриньок на одній з виборчих дільниць у Харкові. Відповідно до закону, виборчі скриньки відкриваються по черзі. Спочатку ті, що використовувалися при голосуванні за межами приміщення для голосування, далі ті, що використовувались у приміщенні для голосування, і останніми за їх наявності відкриваються скриньки з пошкодженими печатками або пломбами чи іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування. Як ця процедура відбувається на практиці, побачите у наступному матеріалі. Спершу члени ДВК перевірили цілісність пломб або початок на виборчих скриньках. Ага, бачу, що на одній зі скриньок виявили пошкодження пломби. Зараз складається акт, у якому зазначаються усі виявлені пошкодження. Такий акт обов'язково мають підписати усі присутні члени ДВК, а також за бажанням мають право підписати кандидати, довірені особи кандидатів, уповноважені особи місцевих організацій партій, а також офіційні спостерігачі. Усі підписи, як завжди, засвідчуються печаткою. Далі члени ДВК почали послідовно відкривати виборчі скриньки. Виборчі бюлетені висипають на стіл. Перш за все перевірили наявність у скриньці контрольного листа. У переносних скриньках таких листів має бути два. Цікаво, що бюлетені з пошкодженої скриньки не висипаються на стіл, а виймаються по одному. Їх не можна перемішувати. На цьому етапі членам комісії треба бути особливо пильними, аби протидіяти фальсифікаціям результатів виборів. Передусім це стосується контрольних листів. Чому? Про це нам розповіла голова комісії. Якщо контрольний лист відсутній у виборчій скринці, що тоді, скажіть? Ну, якщо таке сталося, тоді комісія складає акт, в якому зазначає кількість бюлетенів, які знаходяться в скринці. Такі бюлетені не враховуються при визначенні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні. Так само не враховуються вони і при підрахунку голосів. Зрозуміло. А якщо виникають сумніви щодо достовірності контрольного листа, що тоді? Ну, якщо виникають сумніви щодо достовірності контрольного листа, тоді виникають сумніви щодо достовірності виборчих бюлетенів. Виявлені у виборчих скриньках бюлетені для голосування, на яких зазначені назва, позначення номер виборчого округу та або номер виборчої дільниці, не відповідають назві, позначенню номеру відповідного виборчого округу та або номеру виборчої дільниці, на якій проводиться підрахунок голосів, а також бюлетені, на яких наявний відтиск печатки іншої комісії чи будь-якої іншої печатки, вважаються такими, що не підлягають врахуванню при встановленні кількості виборців, які взяли участь у голосуванні та при підрахунку голосів виборців. Такі виборчі бюлетені запаковують в пакети окремо з кожних місцевих виборів і по кожному виборчому округу. На пакетах робиться напис «Виборчі бюлетені, що не підлягають врахуванню». Зазначається назва виборів, позначення та або номер округу, номер виборчої дільниці, кількість запакованих бюлетенів у відповідному виборчому окрузі, дата і час пакування. Ставляться підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії та печатка. Виборчі бюлетені для голосування з кожних місцевих виборів і по кожному виборчому округу відокремлюються одні від одних. Усі предмети, що не є виборчими бюлетенями встановленої форми, складаються окремо і не підраховуються. У разі виникнення сумнівів, чи є предмет виборчим бюлетенем, дільнична виборча комісія вирішує це питання шляхом голосування. При цьому кожен член виборчої комісії має право особисто оглянути предмет. На час його огляду підрахунок виборчих бюлетенів припиняється. Предмети, що не є виборчими бюлетенями, запаковуються в окремий пакет з написом «Предмети». Зазначається назва територіальної громади, номер виборчої дільниці, дата, час пакування, кількість, проставляються підпису присутніх членів ДВК та печатка. Комісія голосуванням визначає члена ДВК, який буде рахувати виборчі бюлетені. Цей член комісії рахує виборчі бюлетені вголос.
після підрахунку виборчих бюлетенів у всіх виборчих скриньках ДВК підраховує загальну кількість виборчих бюлетенів у виборчих скриньках окремо з кожних місцевих виборів та по кожному виборчому округу за винятком виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню. І таким чином встановлює кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, відповідно по кожному виборчому округу, в якому проводилося голосування на виборчій дільниці. Кожна з цих кількостей оголошується і заноситься до відповідного протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Про те, як відкривають скриньки для голосування, ми дізналися. Далі – підрахунок голосів, кульмінація виборчого процесу. Про його особливості у нашому наступному репортажі.